Говорили щойно з експертами про те, скільки кроків нам ще треба пройти, щоб набути вже статус члена Євросоюзу. Скажіть, будь ласка, в офісі президента України, які перші кроки хочуть зробити прямо зараз під час цієї війни, що треба зробити, що необхідно зробити? Розкажіть про це, будь ласка. Ну, насправді всі кроки відомі, навіть ті 7 рекомендацій, які надані були Європейською комісією, вони не новина. Жодної якоїсь нової реформи чи якогось нового завдання ви там не знайдете. Так само, як не знайдете жодної рекомендації, де б Україна знаходилась на нульовій відмітці. Тому буквально вже найближчим часом президент України збере нараду за участю уряду України, Верховної Ради України, де чітко поставить завдання як щодо дорожньої карти виконання тих 7 рекомендацій, які надала Європейська комісія, так і щодо решти шляху до членства. Дорожня карта членства. Сьогодні почався старт. Сьогодні почався старт нашого відліку шляху до членства в ЄС. Ми на першому стартовому офіційному етапі. Попереду ще багато роботи, попереду ще важка дорога. Але кожний крок, кожний, скажімо так, проміжок має бути розписаний. У нас є низка законів, які потрібно прийняти євроінтеграційних в нинішньому році, в наступні 2 роки і так далі. У нас є низка підзаконних актів, рівні Кабінету міністрів України і так далі. Тому все це чітко розписано. Існує робоча група з євроінтеграції в Нацраді з питань відновлення України. Президент України, як і завжди в питанні євроінтеграції, буде відігравати головну і координуючу роль, тому всі завдання, всі посили, всі імпульси. Як це було 28 лютого, коли саме президент України підписав лист до керівництва Євросоюзу і головуючої Франції щодо заявки на членство, будуть виходити від президента України. І впевнений, що завдяки єдності усіх гілок влади, виконавчої влади, законодавчої влади, маємо пройти також завершити, наприклад, судову реформу. Нам усе вдасться. Ви, я думаю, не дарма саме заакцентували нашу увагу на судовій реформі. Хотів запитати про те, яка, на вашу думку, можливо, на думку Офісу Президента в Україні є найбільш, ну так би мовити, слабка точка з тих, які ми маємо виконати. Це судова реформа, що це антикорупційні розслідування законодавства. Що ви вважаєте таким? Ще раз підкреслю, немає ніяких слабких ланок, немає жодних невиконаних завдань. Щоб говорити про антикорупційну реформу, в нашому спілкуванні з державами-членами, регулярно спілкуватися президент України, з керівництвом Євросоюзу, завжди починають з того, що схвалюють прогрес України у антикорупційній реформі. Прогрес у функціонуванні тих інституцій, які існують навіть під час війни. Навіть найбільш скептичні країни на певному етапі, такі як, ну, вже говорити про це, що це була Данія, Швеція. Я особисто був в Данії. Я до 1,5 години я відповідав на запитання щодо антикорупційної реформи, надаючи їм факти, яким чином це працює навіть під час війни, яким чином проводяться розслідування щодо корупції, передаються питання в суд і так далі. І це було сприйнято. І ми бачимо, що позиція Данії була чітко за, так само як позиція Швеції. Лише на цьому тижні парламент ухвалив, президент підписав, наприклад, закон про ратифікацію Стамбульської конвенції. Це також було зараховано до європейської інтеграції України. Ми кожного дня, буквально кожного дня, будемо щось робити не лише в тих 7 сферах, про які сказано в рекомендації Єврокомісії. Все, що нам потрібно імплементувати, в нас є на столі. 70% законодавства ЄС імплементовано вже до законодавства України. Це, в принципі, виконувана робота. Дуже приємно це чути, по-перше. По-друге, все ж таки хочу вас особисто також привітати з цим рішенням. Це наша спільна, так би мовити, досягнення. І чекаємо на цю найближчу нараду і на її наслідки, про яку сказав Ігор Жовко, заступник голови Офісу Президента України. Як на цій нараді президента мають бути розписані подальші кроки щодо імплементації всіх завдань, які ми отримали від Євросоюзу.